Саме так виглядає вкладання асфальту на трасі М-12 поблизу села Голосків. За словами заступника директора з питань матеріалів та техніки фірми-підрядника Цао Джуня, асфальт вкладають пошарово. Ми пошагово робимо. Спочатку земляні роботи, після того вкладаємо шар щебеню. І вже після того вкладаємо асфальт. Цього року ми додали техніку та додали людей. У нас працює китайський та український персонал. Китайського персоналу 100 осіб, а українського – 120. Ми залучили більше 70 одиниць техніки. Після реконструкції та капітального ремонту за проектом на трасі повинна бути трьохсмугова дорога з освітленням та велодоріжками, розповідає прес-секретар служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. На частині буде проведено капітальний ремонт. У межах населених пунктів, тому що дорога проходить через населені пункти, буде проводитися ремонт по існуючій дорозі. А поза межами населених пунктів буде добудовуватися ще третя смуга. Буде влаштовано і освітлення, і велодоріжки, і пішохідні доріжки, і заїзні кишені до автобусних зупинок і майданчик для відпочинку водіїв. На дорозі потрібно встановлювати спеціальні ваги для убезпечення дороги від просідання та ям, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Автомобільні ваги, які будуть перевіряти, чи не їздять вантажні автомобілі з перегрузами, бо саме перегрузи найбільше і руйнують нашу дорогу. Китайський підрядник виграв тендер у 2016 році, каже Наталя Колодій. Фінансує будівництво Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Сказати, скільки коштів вже витрачено на ремонт, Наталя Колодій не може. Каже, цим об'єктом не займаються. Вони запропонували найнижчу ціну, і їх Світовий банк обрав як переможців. Тендер не ми розіграємо. Китайський підрядник зайняв тривалий час, підготовчий процес у них. Минулого року у нас виникла проблема. Ми дуже довго не могли знайти в Україні відповідний ґрунт, кар'єр для будівництва. Держава нам ніяк не допомогла, і знову ж таки в Україні нам не довіряють. Ми працюємо тільки по предоплаті. В Китаї ж все зовсім не так. У нас дуже великі фінансові збитки, але ми зробимо все до кінця. Ми хочемо виконати свою роботу. Стан доріг державного та міжнародного значення, що пролягають через область, задовільний, каже Володимир Огойко. Та додає, капітального ремонту потребують місцеві дороги. Саме між селищами дороги стан дуже поганий. З тих доріг, якими я користуюся, то Кам'янець-Подільський район – не головні вулиці, Донаєвецький район – не головні вулиці і Ярмолинецький район. Контракт на будівництво та реконструкцію закінчується 31 жовтня цього року, каже заступник директора фірми-підрядника. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.